И продолжаем тему водоемов, точнее их использования. Весенне-летние ограничения рыбалки. Нерестовый запрет на вылов рыбы в Одесской области продлится с 1 апреля по 30 июня. Буде дозволено любительський лов риби на одну вудочку з одним гачком на визначених ділянках для любительської рибалки. Дані ділянки будуть оприлюднені на сайті Державного агентства рибного господарства України. За порушення правил рибальства передбачається як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. В зависимости от тяжести нарушений, штрафы варьируются от 340 до 680 гривен, а уголовная ответственность может грозить сроком до 3 лет.